19 перших, 17 других і 10 третіх місць. Такий комплект нагород привезли подоляни зі змагань в Одесі. Переможців обирали в легкому та дозованому контактах у кожній віковій групі. Молодшому з учасників було 6 років, старшому – за 50. До складу нашої команди входили переважно діти, загалом 10 дівчат і 25 хлопців. Хочу відмітити таких людей, як Дуда Ростислав, Шижинський Нікіта, Король Сергій, Федюнін Денис, Кананчук Катерина і Осідлєвич Вероніка. Ці спортсмени одержали перше місце і в легкому контакті, перше місце і в дозованому контакті. На змаганнях хмельницький тренер Гарі Осідлєвич також боровся за медалі, а ще був рефері. Учитывая то, что приходилось оценивать их своих спортсменов и чужих спортсменов, то по результатам наши выступили довольно-таки неплохо, именно в легком контакте. Но хочу отметить наших девочек, потому что девочки выступили вообще супер идеально. Они одержали победу в основном в дозованном контакте. И вот, например, Сидлевич Вероника, она уже в финальном поединке за первое-второе место сделала своей сопернице нокдаун буквально за пару секунд и в течение 30 секунд вышла на бросок, сделала бросок и произвела болевой прием. То есть победу держала в финальном поединке болевым приемом. Загальнокомандного місця на змаганнях не виводили. Утім, учасники зробили власні неофіційні підрахунки. Наша Хмельницкая область из 7 областей заняла второе место, одесситы заняли первое место, а по командам мы заняли первое командное место. Найближчими вихідними подоляни змагатимуться на обласному турнірі, а в травні візьмуть участь у чемпіонаті України з рукопашного бою. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.